Вітаю вас у студії медіахолдингу «Відкритий». Це програма «Фреш». Мене звати Юлія Сирота, і ми починаємо. Аби соціальні проєкти задовольняли нагальні проблеми, потрібно виважено та грамотно до них підходити. Саме з таким підходом зараз познайомимося, тому що до нашої студії ми запросили Людмилу Малишеву, засновницю жіночої спільноти «Мальва», докторкою філософії і координаторкою соціальних проєктів. Я думаю, що про соціальні проєкти ми якраз і поговоримо. А на прикладі одного з них ми побачимо, як вони можуть працювати і які результати приносити. Mm-hmm. Отож, дуже раді вас бачити, пані Людмило, з приводу роботи з дітками. Зараз така серйозна виникла проблема і питання переселенців, дітей, саме воно турбує наше суспільство. В воєнні часи це стало дуже гостро, тому що діти зазнали і втрат, і руйнувань, і того, чого ніколи би вони ні в якому житті не зазнавали. Отож, як ви вийшли на таку роботу і що вдалося вже на сьогодні зробити? Доброго дня, щиро дякую за запрошення. Це велика для нас біда. І я хочу сказати, трішечки, можливо, почати раніше. Жіноча спільнота «Мальва», вона на сьогодні вже 6 років, як живе своїм життям, суспільним життям. Це круг небайдужих людей, які відгукаються на біль ближнього, допомагають одна одній, не заради того, щоб просто поспілкуватися, хоча в мирні часи і таке було. І якраз час створення «Мальви» той припав на після 2014 року, тому що змінилося все наше життя кардинально саме в 2014 році. І тоді створення «Мальви» однією з метою було – це допомога в соціалізації жінок, які вимушено були переселені на території і на нашу, в Дніпропетровську область. І ми знайомилися, спілкувалися, ділилися історіями, які вражали нас, які торкалися сердець. І також і вони ж переїжджали сюди з діточками власними. І ми відчули важливість саме такої взаємодії. Тому не дивно було, коли зараз це жахіття на нас впало на всіх. Ми вирішили приділити цей рік, в цьому році, увагу саме дітям. В минулому році, до речі, ми з вами в ці ж дні зустрічалися, пані Юля, в ці дні. Якраз ми проводили, організували благодійний фотопроект «Щаслива родина, щаслива країна». Скажіть, чи не актуально це було? Так, звичайно, звичайно. Завжди актуальні такі питання, так. А зараз ми бачимо просто, що це без цього ми не можемо, ми далі майбутнього не побачимо. Да, це насправді саме так. І я сьогодні, знаєте, додавала ще, далі продовжила меседжі «Щаслива родина, щаслива дитина, здорова родина, здорова країна». І я дякую Богу і людям за те, що нам вдалося і вдавалося це робити, тому що дійсно це формування міцного фундаменту. І як ми не могли от зараз продовжити, я б не сказала навіть, своє життя. Це не діяльність, це наше життя. Сьогодні немає чужих людей, дітей, немає чужої біди. І да, ми присвятили себе зараз дітям, тому що діти – це, я говорю так, діти – це наша радість, наше щастя сьогодні, наша опора в майбутньому. Тому я говорю так, що збережемо дітей, збережемо Україну. Інакше і бути не може. І ви знаєте, ніхто ж нам не поверне цих часів чи часів війни. І хочеться і формувати міцний тил, і допомагати в цьому середовищі рости щасливими, здоровими дітьми, дарувати їм можливості, фрагменти цього щастя. Ви знаєте, я спостерігала на одному нашому виїзді, де були і дорослі, і діти. І як у них загорялись, горіли очі, коли ми говорили про майбутнє, коли ми згадували світлі їх моменти життя, коли ми говорили про їх зайнятість, можливості і реалізацію. І ви б бачили, як вони зникали, коли дорослі ми починали говорити про війну. Це були зовсім інші, маленькі, але вже дуже дорослі люди. Тому
Я вбачаю для себе і для моїх подруг саме оцю місію. Це все-таки допомога в адаптації, в соціалізації дітей в суспільство. Я можу привести безліч прикладів, але от зараз такі от яскраві – це те, що освітній холдинг «Логос», Анна Жуковина, вона була, до речі, тут у вас в студії, я дивилася. Дякую вам за підтримку саме таких проєктів. І ми ж партнери вже всі ці 6 років, і коли Аня поділилася інформацією, що вони такі запускають проєкт, ми спільнотою підтримали, ми пішли на презентацію проєкту, а потім вирішили своє 6-річчя присвятити дітям. Ми підготували програму, в якій би були ми всі разом. Ви знаєте, як це чудово, коли сидять діти, які вимушені тут переїхати, і тут же дорослі з ними. Коли разом ми творимо квітки, коли ми разом співаємо українських пісень, коли разом стоїмо в танок, і всі ті фото, вони передають ту атмосферу. Вони зі сльозами на очах просили, ви приїжджайте, давайте будемо ще зустрічатися. Це так чудово. А пізнання української мови через українську пісню – це як ластівка в небі. Ви знаєте, пані Людмила, насправді з таких основ ми можемо будувати щось велике і справді важливе для нас, для суспільства, для здорового суспільства. Коли ми говоримо про майбутнє дітей, то зараз дуже важко взагалі якось планувати, навіть на завтра планувати складно. Але все одно, якщо буде хоча б якесь майбутнє, яке допоможе дитині запалити очі хоча б трошки на деякий час, то вона вже буде знати, куди рухатись. Так, може так статися, що це буде не так, і вона змушена буде переїхати, чи в іншу країну, чи якось по-іншому ставитись до того всього, що відбувається зараз. Але може так статися, що і справдиться якраз те майбутнє, про яке вона думала. От ви багато розробляли вже різних проєктів і знаєте, як їх треба правильно побудувати. Чи зараз це працює? Чи працюють зараз ось такі проєкти, які розраховані на майбутнє, з яким потрібно працювати? Я дякую за запитання, це дійсно дуже важливе запитання. І, наприклад, над нинішніми проєктами я думала довго. Я, чесно скажу, я не люблю повторюватися, підглядати там шпарину. Я створюю проєкти, які відповідають потребам сучасного стану. Да, це дійсно так. І ви знаєте, я знов і знов повертаюся до 2014 року, тому що все почалося це зло з того часу, сучасне зло, я не говорю про історію. І мені одна дуже мудрий наставник, дякувати Богу, в мене гарні вчителі і наставники були. Вона говорила мені, люди, зараз такий час, що треба робити проєкти, які будуть завершеними в момент їх проведення. Тобто людина повинна отримати те, за чим прийшла, а не планувати, говорити, що буде в майбутньому, розвинеться і таке інше, таке далі. А треба робити такі короткі проекти, але які будуть завершені по їх проведенню. І з того часу я так і працюю. І дякуючи людям, які мене підтримують, друзі, партнери, перераховувати безліч їх можна всім. І транспортом, і порадами, і підтримкою, і тим, що вони поряд є. І так, так реалізується кожен проєкт. І ви подивіться на фото оцих, які були останні, вони самі за себе говорять. Вони не чекають, що буде колись, вони вже отримали сьогодні. От остання наша була зустріч з дітьми, які переїхали тимчасово, а можливо, все може бути далі, поїдучи тут, залишиться, з Донецької, Луганської областей. Я завжди спілкуючись, запитую, що було б краще зробити. Маса пропозицій є. Покажіть нам якесь гарне місце в Дніпрі. І чогось їм захотілося поїхати в яхт-клуб «Січ». Прекрасне місце, таке унікальне у нас. Я сама перечитала, подивилася. Тому що не просто сказати «гарне, європейське» там і все таке, а треба ж показати, в чому саме його унікальність. І, да, ви знаєте, таким чином торкаюся нашого міста, торкаюся історії творення, торкаюся людей. І це найкраща соціалізація їх в це суспільство.
ми приїхали, познайомилися, поговорили, розказали про парк, задали запитання. Там один хлопчина володіє англійською мовою. Я говорю, а ну, будь ласка, переклади, куди ми їдемо, що ми там побачимо. Якось так, щоб торкнутися серця. Знаєте, в нас тут започатковані були проекти від серця до серця, оце також саме вони по наповненню. Тому що торкнутися, щоб відчули люди, що не для галочки. Я говорила саме так, що ви знаєте, зустрінемося, чи ми, чи ні. Я думаю, що, сподіваюсь, продовжимо. Дай Боже, щоб у нас наступило мир і всі були там, де вони хочуть. Тому що, ви знаєте, діти говорять, як ми скучили, як ми хочемо додому. Я їх розумію. Я розумію, тому що дім – це те місце, де ти надихаєшся, це оберіг, це своє все таке. Ну, якась основа, так. Всього на світі. І я їм говорила, що от, ми сьогодні з вами не для галочки. Ми проживаємо оці години разом. Познайомилися. Знаєте, я навіть думала, а що ж нам привезти так, щоб було те? Тепле. От я привезла там Наполеон, то що бабуся колись пекла. Я там взяла там зефіри, які в кожного були, мабуть, в дитинстві. Я пам'ятаю, як з'явилися ці зефірки, і пам'ятаю, там мама принесла, я так їх їла, вже так наїлася, що пішла курочок кормити, таким смачним поділитися. От в усьому, коли ти щирий, коли ти відвертий, коли ти до серця це відчувається. І розповіли, потім поїхали, там були. А ще такий нюанс. Я дуже хочу поділитися. Тому що, знаєте, соціалізація, як в житті вона працює. Тут же у Фейсбуці я дивлюся, Ольга Лебеденко, майстриня в кулінарії, така душевна жінка, її донька 10-річна спекла яблучний пиріг. І вона пише, моя донечка спекла вперше яблучний пиріг. Я тут телефоную Олі, а ми познайомилися раніше, я говорю, Оля, а чи не хотіла б твоя дитина спекти пиріг яблучний для дітей, які зараз тут у нас? Ми будемо, є такий сюрприз. Вона задоволення підхватила цю ідею. І уявляєте, вони приїхали в яхт-клуб, коли ми вже там були. З пирогом. Ця Настя з пирогом яблучним. Прикрашений тими всіми стрічечками, нашими кольорами нашого прапору. Це було так приємно, так чуттєво. І вже в завершення всі знайомства фотографувань, потім вже сіли за столики, розрізали цей пиріг, роздали кожному. Приємно. Ви уявляєте, як це чуттєво? І тоді Оля пише в Фейсбуці, в Інстаграмі, ділиться враженнями, враженнями дітей своїх, коли вони говорили, мама, дякуючи Богу, що ми просипаємося в своєму ліжку, ми маємо ще тут таке життя, і які дружні ті діти, які морозиво купували, не яке хочуть, а на яке в них хватить на всіх коштів. Оце приклад соціалізації, відношення один до одного, дорослих, дітей. А як ви думаєте, от пані Людмила, у вас справді величезний досвід і роботи з дітьми так само. Як ви думаєте, чи зміниться зараз, зміняться діти, наскільки вони зміняться, якими вони можуть бути? І чи справді ми зараз перероджуємося як нація, на ваш погляд? Безсумнівно, да. Але для цього треба проводити велику роботу. Займатися і вихованням дітей, своїм прикладом показувати. От, наприклад, життя. Переродження може бути тоді, коли ти перероджуєшся сам, змінюєш свої відношення, бачиш помилки, які ти десь допускав, робив, як це впливає. Взагалі родина і створення сім'ї – це велика праця, якби хто не говорив. І чим більше ми наповнимо зараз, незважаючи на те все зло, серця своєю любов'ю, добром, знаєте, повагою і увагою. Яке слово? Увагою. Увага так і буде, так, на українській. Один до одного у нас прекрасне майбутнє. Ми прекрасна нація по своїй природі. Люди, які вільні, люди, які небайдужі, головне. Оце коли ми будемо передавати отак один одному, знаєте, щоб не замикатися тільки в отій жовчі, в тому злому. Хай вони в тому топляться. Тому що, як наші хлопці говорять, ми благаємо, тримайте тил. Тому що без міцного тилу, без економіки, без сім'ї, без дітей. До речі, по статистиці на червень місяць народилось в Україні 48 тисяч малюків. Угу. Ви розумієте, що народження
Я говорю, в мене мурашки по шкірі. Це перемога вже є. І у нас буде прекрасне майбутнє, з цим треба працювати. І я, ну, залюбки, не шкодуючи цей час, приділяю саме цим питанням. Пані Людмила, ось це вже зараз у вас стільки багато роботи, стільки ви вже зробили. А чи щось є пов'язане з шкільним процесом, з тим, як діти підуть до школи? От зараз поки що відпочивають, і ми чули вже, і нам говорили представники Логос, так, компанії, що діти продовжують, декілька змін ще буде, і вони працюють над цим. Дуже добре, що це буде, але шкільний процес все одно хочеться, щоб почався. Ми розуміємо, що він не почнеться так добре, як міг би, і навряд чи зможуть діти сісти за парти. Але хоча б за своїми столами вдома вони зможуть почати навчання. І це дуже добре. Це добре, що ми зможемо хоча б це їм забезпечити. І я так розумію, що зараз школи вже готуються, і все ж повинно бути. Чи треба їм допомагати ось такими силами організації, таких, як ваша організація, Мальва, наприклад? Можливо, щось ви вже думали над цим? Знаєте, ми і до того, в той час, і в цей, да, також... Знаєте, яким чином співпрацюємо? Ну, перше, розділимо, да, це запитання на декілька. Перше, з того, що почнуть навчатися, да, перш за все, це безпека. Ми знаємо, що в нас немає, не може бути забезпечено повністю безпеки дітям. І скоріш це, де, і добре, що може бути така онлайн. Форма навчання онлайн. Да. Я би сказала тут, що да, це добре. Відповідальність тут велика лежить на батьках, можливо, родичах, хто може. Дітям треба допомогти. Помагати, тому що це форма навчання складна, особливо для дітей, особливо для маленьких. Я бачила першачків, як вони там падають під стіл, дригають ножками, щось там не встигають, треба їм допомагати говорити. Але ж це дякувати, що є така форма навчання, і вже доросліше це залежить від них, від своєї свідомості. Це, да? І ми, як ми організуємо різні зустрічі з уже дітьми шкільного віку, в залежності від класів, і проводимо таку роботу з точки зору профорієнтаційної, з точки зору допомоги вибору себе в житті, тому що є або підприємці, або наймені працівники. У нас же наші колеги – це люди з досвідом, люди практики в різних галузях. І таким чином ми прививаємо любов до якоїсь, можливо, вибраного шляху, до якоїсь вибраної професії і до дорослого життя. Наше місце завжди там буває. Навіть деякі є проекти, які ми разом з ними реалізуємо. Пісенні і такі поетичні, різні. Дуже багато форм є взаємодії дорослих і дітей. І чим раніше дитина побачить свій шлях, тим краще. Але ж основна відповідальність на батьках. Не треба усувати її, тому що краще, чим своїх дітей, ніхто не знає, як свої батьки. Треба допомогти вибрати правильний шлях. А ми поруч завжди. Так, пані Людмила, ну і на останок вже хочеться почути від вас рекомендації, які зараз дуже потрібні. Рекомендації як для батьків, так і для вчителів, можливо, для людей, які тісно співпрацюють з різними організаціями, так, як їм рухатись вперед, і для діточок. Будь ласка. Старшим батькам допомагати витримки, сили духу, терпіння, віри, величезної віри. Дітям також. Задайте собі питання, чому у дітей мрії здійснюються? Тому що вони мріють непохитно. Діточки, мрійте, вірте в те, що у нас буде скоро, вже зовсім скоро буде перемога, вона буде за нами. Ваша справа – навчатися і рухатися вперед, тому що ви – наше щастя і радість сьогодні. Але ж ви – наша майбутня і опора вже на завтра. Дуже дякуємо, пані Людмила. Людмила Малишева сьогодні була у нашій студії. Чудові привітання, побажання. І так хочеться, щоб це вже було, наблизилося, так? Але якщо ми над цим будемо працювати, як би там не було, ми все одно будемо розвиватися всередині і пройдемо через усі випробування, які випали сьогодні на нашу долю. Станемо кращими, чим були. Звичайно, тільки так і будемо працювати над цим. Дуже дякуємо вам, а ми зустрінемося вже за декілька хвилин.